Сегодня, 22 июня, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. 28 жовтня 1944 року з території України пішов останній німець, останній фашист. Радянські війська їх вигнали звідси. І минуло 75 років з цієї дати. Я приїхав у Спощанський ліс, як і обіцяв. Він знаходиться неподалік від Путивля, але не сам. Із собою я взяв 32 дитини. І для них ця поїздка стане справжнім новим уроком. Мене звати Ярослав Гула. Це моя Сумщина і це наш Спощанський ліс. У радянські часи кожен учень Сумщини був зобов'язаний з'їздити у Спощанський ліс. Тоді партія вирішувала, кому і як проводити канікули. Але чим далі від 40-х років, тим слабше пам'ять про подвиги земляків. І сьогодні я пішов на експеримент. Та зацікавив шестикласників тим, що за час поїздки вони зможуть доторкнутися до історії та стати учасниками міні-фільму. Ця подорож особлива. Якщо ви дивилися фільми, то ви бачили, як катували знайдених партизанів. Їх і розстрілювали, і привселюдно вішали. Але люди все одно не здавалися. Вони вважали, що захист своєї батьківщини – це найголовніше. Дорогою до Путивля діти дивилися фільми про життя партизанів. І вже тоді стало ясно, що ця поїздка стане серйозним кроком до вивчення історії своєї батьківщини. Почему партизаны выбрали этот лесок? Потому что он очень коварный, там много очень болот, легче было спрятаться, сел очень много вокруг этого леса. Вот здесь партизаны и начали свои боевые действия и наносили очень большой вред фашистским захватчикам. В 11 кілометрах від Путивля знаходиться музей партизанської слави. Саме туди веде ця дорога. У вересні 1941 року німці вважали себе господарями Сумщини. Але незламні та відважні місцеві жителі навідріз відмовилися схиляти голову перед окупантами. Радянські люди підіймалися на боротьбу з ненависним ворогом. Щоб протистояти німцям, в ліс стали ходити вчителі, лікарі, бійці та командири. Путивльський партизанський загін був створений 18 жовтня 41-го року в результаті об'єднання двох самостійних партизанських загонів під командуванням Сидора Ковпака та Семена Руднєва. Близько 40 партизанів оселилися в Спощанському лісі. Перший бій відбувся 19 жовтня, коли увірвалися два ворожі танки. Одну з машин партизани захопили, а другу підірвали на міні. Із наступом морозів люди почали будувати в лісі землянки та хованки від німців. Інколи приходилося спати на сирій землі чи на снігу. Взимку холод ставав серйозним ворогом. Селяни Путивльщини, потайки від фашистів, допомагали партизанам.
Віддавали теплий одяг, продукти та інструменти. Коли ми зайшли в землянку, то була всього лише одна печка. Я думаю, що ця печка служила для того, щоб гріти хату і їду робити. На дітей вони розділяли маленькі кусочки хліба. І вони робили це не для того, щоб наїстися, а для того, щоб вижити. Одного разу Сидір Ковпак записав у своєму щоденнику: «Опять вечером бой. Бойцы голодные, ничего не кушали и готовы хотя бы картофель съесть. Но сварить нет никакой возможности». Якщо німці дізнавалися про те, що людина допомогла партизану, її оголошували ворогом, а потім приселюдно розстрілювали. Але це не зломило духу радянських людей. Так, протягом зими ковпаківці відбили багато наступів загону карателів, знищили фашистські танки, вбили багато німців та підірвали сотні річкових мостів. Спочатку партизани підкладували під поїзд міни, а потім вони їх зривали. І так поїзда злітали в повітря. Дуже активно проводилася розвідувальна діяльність. Під час війни попитом користувалося радіоперехоплення. Так, партизани змогли розшифрувати кілька сотень німецьких радіограм та зруйнували фашистські плани. Зв'язок із сумським партизанським з'єднанням підтримувався через сина Семена Руднєва. Також розповідали про сина Руднєва, Радика Руднєва, який загинув 19 років. Він також пішов з батьком на війну. Він не дочекався Дня перемоги. Радянські люди поповнювали ряди народних месників, щоб зі зброєю в руках громити ненависного ворога. Протягом зими 41-42 років до загону приєдналося декілька тисяч партизанів. В результаті на півночі Сумщини та прилеглих територіях було сформовано партизанський край. Партизани приймали участь в антифашистській агітації. У з'єднанні був типографський станок, на якому друкували листівки, а пізніше – газету «Червоний партизан». Окрім бойових операцій, ковпаківці збирали гроші на будівлю транспортної ескадрильї. За своїм складом партизанське формування було інтернаціональним. Українці, росіяни, білоруси, грузини, вірмени уходили в підпілля та пліч-опліч боролися з фашистами. Під час війни серед мешканців Сумщини загинуло приблизно 5 тисяч партизанів, а місцевих – втричі більше. В музеї я бачила бойові прилади, літаки, вертольоти, які використовувались на той час, одяг, бачила фотографії тих героїв, ну, партизанів. У невеликому музеї зберігаються особисті речі Ковпака, Руднєва та інших партизанів. Також в експозиції присутні зразки зброї, боєприпасів, сотні фотографій, багато документів, в яких описано злочини фашистів на Сумщині. Давай, труби, прицели.
боїмося. Німці, німці йдуть! Патрон заряджає. Давай, заряджай його. Так. Біжи, летіть вертольоте. Давай вище. Нещодавно поруч із музеєм відкрився парк радянського періоду. Тут своє місце знайшли пам'ятники Леніну, Сталіну, Фрунзе та іншим діячам радянського минулого. Майже всі експонати опинилися тут завдяки процесу декомунізації. У парку радянського періоду ми побачили багато скульптур. Скульптур Леніна, Сталіна. Мені бабуся розповідала, що Ленін був вождь пролетаріату. Ленін казав вчитися, вчитися і вчитися. Мені здається, що діти взагалі-то не розуміють, хто такий Ленін, хто такий, де, Кіров. Це історія. І ця історія сконцентрована тут, у Спадчанському лісі. І я рекомендую всім вам сюди приїхати, подивитися і пам'ятати своє минуле. Бо без знання минулого майбутнього не буде. Мене звати Ярослав Гула, і це програма «Моя Сумщина». Ви дивитесь телеканал АТВ. І молодці, що так робите. Я поїхав далі по путивлю. У мене ще попереду Мовчанський монастир, але ви його побачите у наступному випуску.